приймаємо заяву прем'єр-міністра про його відставку, а відповідно і відставку йде увесь уряд, в тому числі ненависний Табачник, Захарченко і інші міністри. Інша справа, що поки що ще немає підписа президента під цим указом, але я так розумію, що зараз йде процес переговорів, оскільки президент під час тих наших перемовин, він декларував, що уряд він відправляє у відставку, і Азарова в тому числі не повертається до теми переформатування уряду, тобто відправлення у відставку частини міністрів, а не всього складу уряду, за умови, якщо опозиція бере на себе відповідальність за уряд, і ви знаєте, що була пропозиція Яценюку очолити цей уряд. Вчора, коли побіжно це питання обговорювалося, Яценюк не дав ствердної відповіді, але очевидно не бачимо ми підписа президента до того часу, поки ним з опозицією чи зі своїм оточенням не буде проведено відповідних консультацій. Але цей підпис нам дуже потрібен, тому що заява Азарова – це лише півкроку. Крім того, ми вчора домовлялися, що сьогодні в парламенті в порядку денному буде стояти питання про політичну відповідальність уряду. Це значить, ми би мали обговорювати це питання, це значить, ми би мали висловлювати свої претензії до цього уряду, як і в політичній частині, так і в соціально-економічній. Але я думаю, що таким чином вони якби уникнули критики, справедливої критики отут в стінах парламенту. Я надеюсь, что сегодня мы сможем проголосовать. Это вопрос об амнистии. И тогда не будет опасений у тех людей, которые были на Майданах, как в центре, так и в регионах, что если они уйдут домой и кто-то арестует, они будут по закону освобождены от ответственности. Я хочу подчеркнуть, что те люди, которые принимали участие в совершении преступлений, действительно это будет доказано, преступлений, связанных с насилием на человека, значит, по данным людям следствие вестись будет. Це ми зараз в медпункті передивилися останні новини, які є зараз, що в Києві відбувається, але люди зайняті своєю справою, пакують ліки на Київ Майдану, тобто немає ніякої зупинки роботи. Ні, ще не підписано. Вже підписано? Ви зараз сказали? Ну, можливо, це застаріла інформація, що по телевізорі. Це ти щойно побачив, так? Зараз я все інформація. Наша Надія вірна, революційна, каже останні новини, повідомляє. Зараз ми побачимо, чи справді Азаров подав відставку. Точніше, чи підписав президент його прохання, яке чекає весь український народ. Кашля, мать, не слухай. Не кашля, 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 не слухай.